Господь з Твоїм. Читання святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом, вимагаючи від Нього знамення з неба, випробовуючи Його. Зітхнувши своїм духом, Він каже чому оцей рід знамення шукає? Воістину кажу вам, що не буде дано цьому родові знамення. Zaleszywszy ich, winszył znowu w i wyruszył na drugi bieg. Słowo gospodnie. Słowo Tobie, Boże Słowo, jakie daje nam Cerkwa i Bóg przez swoje Słowo chce nam coś przychadzać. Tobie i mnie. Chce nam dać tę lekcję, yy, przychadzać nam На чому полягає гріх, які він е, е, несе з собою наслідки? Дивіться, брати і сестри, що коли хтось твердо живе в гріху, е, це треба було би спитати того, хто давно не сповідався, але зазвичай так виглядає, що коли хтось попадає в гріхи, важкі гріхи, він через цей гріх він відходить від Бога, він пускає його руху, руку. А через цей гріх, який в ним почає, починає рости, нищити його життя, допровадити його до смерті, то це наслідки того гріха, в попев... який, який він впав, вони також переходять на відносини з іншими. Пригадайте собі, брати і сестри. Як, як були ваші відчуття, ваші емоції, коли ви попали в якийсь гріх, і був такий момент, що ви перед сповіддю, перед таїнством сповіді, ви жили ще в цьому важкому гріхі, які ви, як ви мали відносини, що ви відчували до другої людини? Бо коли я згадаю собі цей момент, коли я часом попадаю в ці важкі гріхи, що це переноситься на мої відносини з другою людиною, що вона мені перешкоджає, хоч вона так насправді нічого не робить, але вона мені не подобається, вона збит радісна, вона має забагато енергії в собі. Чому я не маю? Це хоча б приклад. Мені це вже насправді мені це не подобається. І через людина, коли живе в цьому гріху. Коли вона відійшла від Бога, то вона також відрікається від свого брата чи сестри. Брати і сестри, про це говорить нам сьогоднішнє перше читання, про Кайна і Явела. Дивіться, що коли хтось є в гріху, то він вміє сказати неправду, сказати таку, що, так як цей. Кайн, коли він убивав свого брата, коли Бог його питає, де є твій брат? Людина, яка живе в гріху, вона не вміє взяти відповідальність за себе, бо вона не вміє признатися. Бо тоді, коли хтось є в гріху, він каже, що цілий світ є проти мене, через когось я впав в ці гріхи. Це не я. Тому, що говорить нам такий приклад? Говорить про те, що. Ти не вмієш взяти відповідальність за себе, ти уникаєш цієї правди, не хочеш признатися до того, що ти серйозно слабкий і маєш проблеми, щоб сказати: Так, да, я грішник, я, я, я зробив погано, мені треба навернутися. Він не вмів цього сказати, Кайне. І він був дуже задрісний за свого брата, бо йому здавалося, що. Він кладе перед Богом кращі дари, хоч, з другого боку, так було. А він міг краще дари давати, але він не захотів. І тут з'являється заздрість. Приходить покуса і говорить, що дивись, твій брат дає краще дари, Бог його краще любить. І в тобі з'являється в своєму серці заздрість, погані емоції, які можуть допровадити тебе. До гріха. В його, приклад, в його прикладі було так, що він убив свого брата, бо він не міг стерпіти того, що Бог його краще любить як, як його самого. Це є наслідки гріха, поки людина буде так довго жити в гріху, так вона не зможе вийти з того, і вона буде убивати кожного, не фізично, але словом, думкою, буде убивати не тільки себе, але й інших. Знаєте, яка є добра новина з цього першого читання? Така, що Бог неустанно шукає шляху, щоб цю людину, яка зрішила, щоб вирвати її, щоб, щоб дати їй таку лекцію, показати, що ти погано зробив, і хоче йому допомогти. Наприклад, коли Адам з Євою вони виходили з цього Райського саду, Бог дав їм одежу зі шкіри, Кайн отримав знамення на своєму чолі. євреї завжди питають, цікаво, що там могло бути написано на його чолі? Деякі кажуть, що Бог вирив на його чоли першу букву його імені йоту, Щоб всі інші побачили, що хоч він погано зробив, він є моєю дитиною. І я хочу, щоб він через своє життя далі він покутував, щоб він навернувся. І, і це є, власне, прекрасна, добра новина цього першого читання. Бог хоче допомогти людині вийти з гріха. Але, на жаль, не всі хочуть. Бо їм добре, сидіти. В поганому місці, в болоті, купатися в тому. Інші не хочуть побачити чогось кращого, що можна побачити, побачити і жити по-іншому, бо вони мають закриті очі. E... Дозвольте на кілька слів ще цю Євангелію, бо вона йде також якби в цьому напрямку, що перше читання. Як думаєте, Ісус не робив ніяких чудес? Він не показував, що, що Він зцілає, що Він допомагає. Прочитайте собі раніше, раніше фрагмент цього, цього фрагменту Євангелії Святого Марка. Перед тим, що сьогодні читаємо. Ісус Він дає чотири тисячам людям, Він дає хліб, їх нагодував. Ну no, це вже велике знамення, це велике чудо. А цей народ, який неустанно має закрити своє серце, він осуджує Ісуса, бо Він не в Його, не в його категоріях. Що так не може бути, це, цей спаситель, який має прийти, буде зовсім по-іншому робити, то ти неправильно. Що ти говориш про себе? I znacie, Jezus to w, w ogóle nie na nich, ale On ma w sobie taku, taki smutek, że mi naród nie umie, On tak wpertyj, ma takie zakamienione serca, że wony nie umie zobaczyć, On ma wszystko. wony zobaczy, a nie pobaczy zobaczyć. I, i co jest tak dzisiaj. Bo ja nie wiem jak wy, ale ja myślę, że my wszyscy tak mamy. Że Jezus dużo robi dla nas, tylko my tego nie widzimy, nie wiemy zobaczyć, my nie chcemy tego zobaczyć. Bo my, jak ci Pharisei, my mówimy przez te czasy nieustannie: Dokaż mi swoją miłość, że Ty mnie lubisz, pokaż, że Ty, że Ty zależy na mnie. Дивіться, багато знаків Бог давав. Ісус давав, вони не бачили. І до цього моменту, коли Він буде, буде розіп'яти на хресті, вони до цих пір будуть говорити до нього, коли мають Бога. Коли бачили, слухали про ці всі чудеса, ці всі знамення, які Ісус давав. Зійди з цього хреста, а ми тобі повіримо. І ви знаєте, яка є добра новина з сьогоднішнього Божого Слова? Що Бог, хоча ми маємо закриті свої серця, Він хоче до них дійти, і Він буде шукати різних доріг, щоб дійти до нас. Але це від нас залежить, чи ми хочемо побачити, відкрити наші очі на Його, на його присутність, на, його, на те, що Він є в нашому житті і робить ці чуда. Бо ми можемо жити далі в гріху, мати закриті очі і нарікати на Господа, що ти мені допомагаєш, то що як ти мене любиш, то зроби це. Це від нас залежить. Але Бог дає сьогодні нам лекцію, що які як наслідки гріха бувають, коли ми маємо закриті серці, закриті вуха на Бога. Що може статися, коли ми перестанемо слухати Бога? Коли не хочемо навернення, що може статися, Бог дає тобі багато знаків, багато знамень. Сьогодні припади на коліна перед ним, візьмі його руку на молитві і визнай перед ним, що ти погано зробив, і повернись до нього.